я их не брошу. Никогда. Я, знаете, слушаю по телевизору, по радио вот эти, знаете, зверства, знаете, думаю, господи, что-то у меня как-то появилась такая картинка перед глазами. Эти звери с автоматами, чтобы они мне их не расстреляли. Единственное, чего боюсь. Мне кажется, лучше пусть меня убьют вместе с ними. Я не переживу просто. Знаете, столько лет они как дети. Как дети. Жителька Миколаєва Ірина Волоховська має 13 собак та 4 котів. Після виїзду сусідів додались ще 2 собаки та 4 кота. Жінка живе сама, у її помешканні немає газопостачання, тож готувати для тварин складно. Місяць їй допомагають волонтери, привозять їжу для жінки та для тварин. Вона мені і сосисочки привозила, і кашу, і вареники, і сало там, обрізочки, то, що дівчинка мені підходить. Жир вони мені привезли, відьорка, смальця для собак. У мене електрична плитка, тому за світ там мотають по страшній силі. А готувати їм треба. Вот если привезут, то хорошо, не надо. А я им все равно варю супы овощные. Потому что, вы же понимаете, накормить эту бригаду, вы их видели, крупные собаки. Хотя мелочевка тоже хорошо жует. Волонтери привезли їжу для тварин Ольги Юраш та сусідського собаки, за яким доглядає жінка. Пенсіонерка живе у віддаленому районі міста, тож діставатись за кормами важко. Про організацію дізналась від племінниці. Говорить, зателефонувала та одразу привезли допомогу. Вони вже мені возять багато раз. Я не знаю, чим би його кормили. Я її кормила сухарями, а там оставляли трохи їди. А що ж тут трохи? Хватило мені на 3 неділі і все. І собачка голодний. А вони мені кормлять, привозять. Спасибо добрим людям. Привозять їжу для тварин за необхідності. Олена Калаянова – адміністраторка вайбер-спільноти «Миколаїв сьогодні». Її відповідальність – тварини. З допомогою спільноти інформують людей про можливість отримати допомогу, шукають охочих допомагати та координують процеси. Прилаштовуємо, виставляємо пости людям. Також кожен день, крім неділі, ми обрали такий собі трохи вихідний один, ми їздимо отак от по околицям містам, по людям, які залишилися тут у місті, з тваринами, які потребують допомоги. Я виставляю пости і зразу кидаю клич. Йде допомога на корми, на продукти, на бензин. Якось отак. Так і виживаємо. Завдяки друзям. У самої Олени Калаянової вдома багато тварин, тому їхати через війну з міста думок не було. А допомагати людям та їх домашнім улюбленцям – її спосіб підтримати Миколаїв зараз, говорить жінка. Люди тікають, бросають тварин, кожен день дзвінки, постійно дзвінки. У мене вже є і йожик, і кролик, і 3 попугайчика, і кота мені підкинули. Їжу тим, хто потребує, розвозять не за графіком, а за необхідністю. Харчами для тварин також допомагають місцеві ресторани та їдальні. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.